В Москві, от, наприклад, призовникам розсилають смс-очки, такі письмеця щастя, як ото в школі, із закликом з'явитися до військкомату, а не з'являться, буде штраф, і буде великий. Вже навіть там не треба нікого шукати, казати це фізично, ротом, просто присилають смс-очку, ну а що ж, потім будуть там, не знаю на чому, три рази десь гудіти в дворі, вийшов і попав в військкомат по вказівці Путіна. Такий скріншот опублікував рух свідомих відказників. Бачите, там такі є, бо розуміють, що тривалість життя російського окупанта на українському фронті набагато коротша, ніж тривалість життя метелика. Масова розсилка ця смс-ок пов'язана з поширенням цифрових повісточок через портал Держпослуг Московії, зазначає правозахисний проєкт. Раніше такий спам погрозами розсилався військовими комісаріатами на паперовому носії. А з цифровізацією вже не треба нічого, вже голубя не треба, листа не треба, просто смс-ку пульнув і чекай. Не прийдеш штраф, не прийдеш, другий раз заберуть і відправлять голого босого, але на український фронт. Бо, як розповідали ми вам на початку мого ефірного блоку, саме тактику живих м'ясних штурмів та переваги в небі застосовує Російська терористична федерація, аби просуватися по лінії українського фронту. Але гинуть вони не лише на українському фронті, вони гинуть на фронті своєму. Вже радять всі подивитися і почитати росіянам книжки про кару Господню, як вона приходить, і подивитися фільми, як вона приходить. Вона до них завітала і цього разу, тому що завжди так буває, що коли робиш дуже багато непоправного кривавого лиха людям, які тебе особливо не чіпали взагалі в цьому житті і всіх інших, то воно відплатою бумеранг приходить. Як каже Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, до речі, за годинне інтерв'ю з ним, він був просто в нас тут в цій студії, про відпрацювання наше по тилах глибоких ворога, про нашу тактику перемоги, про ситуацію тимчасово окупованого Маріуполя, також кару Господню для Путіна. Ви все це почуєте в нашому діалозі, в нашому інтерв'ю. Заходьте на YouTube 24, ми вас там чекаємо. От він каже, що він хоч людина і не він атеїст, по суті, але каже, вірить те, що кара життєва, кара бумерангу, вона завжди повертається. В Оренбурзькій області повернулася ця кара до росіян. Мало того, що їх топить, так вони ще приховують наслідки, приховують те, що є й загиблі від повені. Незважаючи на твердження корупціонера та очільника тамтешнього МНС Олександра Курінкова про відсутність жертв під час повені, такі були. В Оренбурзькій області загинули щонайменше 7 людей, пише іздання «Важна історія». В середу поліцейські виявили тіла 81-річної Ніни Соловйової та її 49-річного сина Аліма Сатигулова. Загиблі мешкали в Орську. Вони втопилися ще 6 квітня. Поліція відмовилася перевіряти їхній будинок. Раніше видання встановило імена 5 загиблих від повені. 4 з них мешкали безпосередньо в Орську. Ще один загиблий мешканець селища Приміське Оренбурзької області. В ряді сіл Оренбурзької області люди досі чекають на допомогу. Як розповідає інше видання «Обережно новини», постраждалі жителі за 4 дні до села Кабанкіно жодного разу не приїжджали співробітники МНС. Адміністрація, наприклад, Саракташського району видаляє з чату всі повідомлення, пов'язані зі скаргами. При цьому люди не мають моторних човнів для евакуації та перевезення гуманітарної допомоги. Раніше мешканці Оренбурзької області навіть виходили на мітинги, казали, що з вилами підуть зносити кремлівський режим, але не доплили.